Привіт, друзі! Сьогодні маю хорошу, таку чудову, просто пікантну новину, яка принесе тільки радість тим, хто бажає ранком прокидатись. Але ніяк не міг себе налаштувати на це. Можливо, не вдавалось, можливо, хтось йому заважав. Немає значення. Ми будемо стартувати з ранковим підйомом, друже. Так, з 5 до 7 ранку будемо прокидатися впродовж 21 дня. Я не буду тут розписувати всі деталі, барви різні, нічого не буду додатково казати. Я скажу, якщо тебе цікавить ранкове прокидання, якщо ти хочеш змінити своє життя, покращити свою звичку ранкового прокидання, стабілізувати її, постійно виконувати, приєднуйся до нас, ми драйвові, ми будемо переписуватись, ділитись корисною інформацією і просто бути енергійними кожного ранку, це реально. І ми тобі покажемо це, якщо ти не будеш з нами. Якщо будеш з нами, ти сам це відчуєш. Що я тобі пропоную? Переходь на ось цю ссилочку, вона тут зараз появиться. Прочитай детальну інформацію і приймай рішення. Прокидатись зранку, бути зарядженим, енергійним, чи не прокидатися і жити далі, як ти живеш. Дивись сам, насолоджуйся, покращуй себе, удосконалюй. Переможці ранкових пташок будуть отримувати подарунки. Від партнерів все також описано ось тут, на цьому посиланні. Ну що ж, друже, я радий був тобі це повідомити. Тільки від тебе залежить, чи приймати рішення, чи не приймати рішення. Прокидатись з нами зранку. Тому дякую за увагу. Щасти тобі!